100-річчя Феліні святкує увесь світ. Володар 5 премій «Оскар». На журі тисла радянська влада. Тепер зрозуміло, чому його виставка має вікове обмеження 18+. Після цього фільму з'явилось поняття папарасі. У Феліні на столі лежить 126 кулькових ручок. Поховати себе вона заповіла з його фотографією в руках. Це уособлення самого мистецтва кінематографії. Режисер – це безпосередньо Колумб. Він завжди хоче відкрити Америку, а команда завжди хоче додому. Ви не уявляєте, як з цим твердженням Федеріко Феліні зараз погодилася б наша знімальна група. Проте ми просто не можемо дозволити собі піти додому, поки не покажемо вам неймовірну виставку, присвячену цьому геніальному італійському режисерові. Тож це «Київ-тур» і я запрошую вас у Довженко-центр. Ходімо! Його ім'я знають навіть найменші поціновувачі кіно. Володар 5 премій «Оскар». Геніальний режисер, який змінив світовий кінематограф. І нині 100-річчя Феліні святкує увесь світ. Ця виставка вже облетіла декілька європейських та світових країн і нині приїхала до Києва. Тож давайте дізнаємося про внесок Федеріко Феліні в світовий кінематограф і про те, чому ця виставка має вікове обмеження 18+. 20 січня 2020-го виповнилося 100 років із дня народження легендарного режисера. На честь цього на батьківщині Феліні створили унікальний мультимедійний проєкт. Через карантин його презентація трохи затрималася, проте очікування було варте того. І рік по тому виставка нарешті розпочала свою велику подорож світом. Ми маємо на цій виставці не колекції якихось музеїв чи збірок, а саме те, що зберегли друзі і колеги Феліні. І ось вони між собою домовились, що вони зроблять такий мандрівний проєкт на відзнаку 100-річчя Феліні у світі. Вона об'їхала вже декілька континентів, вона була в Канаді, в Бразилії, в Німеччині, в Латвії, дісталися нас і далі, очевидно, у неї буде довший маршрут. Експозиція у Довженко-центрі являє собою подорож життям Федеріко Феліні і його знімальним майданчиком, які завжди були для митця одним цілим. Кажуть, він навіть не завжди усвідомлював, які з його спогадів справжні, а які – лише сценарії його картин. І саме у тому, як режисер проживав кожен свій фільм, і криється секрет його геніальності. І саме це можна відчути на виставці. Особливу цінність представляють автентичні експонати. Костюми представлені на манекенах, і відповідно вони дуже приваблюють. Костюми з декількох фільмів Феліні, зокрема з фільму «Казанова Федеріка Феліні», де саме костюми і робота художника по костюмах була відзначена Оскаром. Ну, ми знаємо, що Феліні мав декілька Оскарів, і загалом під кінець життя Оскар за вклад в кінематографію, премію від японського імператора за вклад в кінематографію і Венеціанського Лева теж за це ж. Відповідно, Феліні – це епоха, це для італійців просто уособлення самого мистецтва кінематографії. Важко повірити, але перші фільми Феліні не мали особливого успіху. Проте все змінила стрічка «Дорога», яка отримала приз Венеційського кінофестивалю та премію «Оскар». А вже за декілька років митець знов підкорив престижні кінофестивалі автобіографічним фільмом про життя журналіста «Солодке життя». До речі, а ви знали, звідки пішов термін «папараці»? Один з персонажів фільму – фотограф на прізвище «Папараці». Ну, він фактично після цього фільму з'явилося ось це поняття папараці. З папараці стало називати фотографів, які переслідують зірок, які намагаються ось фотографувати зірок. Тобто, насправді це було прізвище. Це було, ну, вважається, що так. І справді, що це було прізвище саме одного з героїв фільму «Солодке життя». Фільм здобув головний приз 13-го Каннського кінофестивалю – «Золоту пальмову гілку» і «Оскар» за дизайн костюмів. Та навіть був відзначений у Радянському Союзі. Звісно ж, це спричинило неймовірний резонанс. Коли я показував на Московському кінофестивалі, на журі тисла радянська влада, що цей фільм не має отримувати приз. Що приз має отримати якийсь фільм про радянське життя. І фактично це був справжній скандал, проте фільм Феліні все ж таки виграв. Дивним чином, неймовірним чином.
Але це на все життя залишилась така пляма, такий скандальний інцидент. Цей фільм хотіли заборонити в Італії, проти нього виступав Ватикан. Феліні за цей фільм плювали в обличчя. А проте цей фільм справді став шедевром. Феліні казав, що цензура – це реклама за державний кошт. Ну, тепер зрозуміло, чому його виставка має вікове обмеження 18+. Насправді, все це через малюнки режисера. Він був майстерним художником, малював завжди і скрізь. Його друзі були в такому захваті, що навіть зберігали серветки з ресторану, на яких він щось замальовував. Проте часто ці ескізи були за межами дозволеного. Тут на виставці представлені і такі роботи теж. Зараз ми вам, звісно ж, їх показувати не будемо, якщо захочете самі подивитися. Один з інтерв'юєрів звернув увагу на те, що у Феліні на столі лежить 126 кулькових ручок, 12 олівців і ще безліч фломастерів. Він запитав, навіщо тобі це? А Феліні пояснив, що я так думаю. Фільм і образи він народжував одразу візуально. І в цьому можна переконатися, побачивши намальовану Феліні розкадровку одного з фільмів. Щоправда, він таки не був знятий, проте за цими ескізами цікаво самому уявити сюжет. Це цікава паралель, що Довженко, наш найкращий режисер, найвідоміший режисер, теж починав саме як художник. І вони також обидва малювали ось такі гумористичні шаржі, що Довженко, що Феліні. Але окремою віхою в художній творчості Федеріко Феліні таки залишалися жіночі тіла. Він казав, що часом рука, здається, малює без нього. І чомусь це завжди або груди, або величезні сідниці. В душі митець завжди почувався дитиною з неперевершеним почуттям гумору. Був такий епізод, коли він прогуляв школу і пішов до цирку Шапіто. І потім вчитель його сварив і сказав, що ти сам просто клоун. І Феліні пише, що він... просто відчувши, аж мурашки пішли по шкірі, як він зрадів, відчув себе гордим, що його причислили до цього стану клоунів. Насправді професія клоунів мала величезний вплив на Феліні. У 6 років він навіть намагався втекти з цирковою трупою. І свої мрії він частково втілив 1970-го у своєму документально-художньому телефільмі «Клоуни». Там він зіграв з четвертою дружиною Чарлі Чапліна Вікторією та зіркою солодкого життя Анітою Екберг. Ось так, до речі, Феліні змальовував власну режисерську роботу, наче він ляльковод, який смикає всіх за ниточки. До речі, оце внизу його дружина Джульєта в ролі Джинджер з фільму «Джинджер і Фред». І саме Джульєта Мазіна була незмінною музою режисера і коханням усього його життя. Вони, до слова, познайомилися на радіо, де вона працювала ведучою, а він – сценаристом. Проте Джульєта була ще й неперевершеною акторкою, яка виконала головні ролі у 6 стрічках «Маестро». Своїми дітьми вони називали свої спільні фільми, адже їхня єдина дитина, на жаль, померла. Але ця історія була сповнена натхнення, творчості і щасливих митей. І вони не могли довго жити одне без одного. І навіть після смерті Феліні, буквально через декілька місяців, померла і Джульєта також. І поховати себе вона заповіла з його фотографією в руках. Ось така вона – історія Федеріко та Джульєти. Гідна пера Шекспіра, геш? Цей та чимало інших спогадів про митця записали його близькі друзі. Ці інтерв'ю можна послухати і побачити на виставці у міні-кінотеатрі. А ось у продовженні експозиції на величезному панорамному екрані роздивитися найменші деталі його високохудожніх ракурсів. Виставка перебуватиме в Україні до 25 липня. Відвідати її можна з середи по неділю з 12 до 19.00. Вартість квитка – 80 гривень. Словом, тут ви наче побуваєте на знімальному майданчику і потім точно захочете передивитися декілька фелінівських стрічок. Знаєте, таки добре, що він не став юристом, як того хотіли його батьки. Насолоджуйтеся мистецтвом і відкривайте столицю разом з Київтуром. Ходімо. Чому ти не пішов зі мною, Андрій? І своє 100-річчя Федеріко Феліні святкує у всім світі. Що? У всім. Весь світ святкує його 100-річчя. Запам'ятався у світовому кінематографії, яке складне слово. І тут представлено чимало саме таких начерків. На яких начерків? Ну тепер зрозуміло, чому. Чому там моя сумка? Міркуєте, куди піти? Шукаєте цікаві локації в столиці? Чи хочете більше дізнатися про наш Київ?
підписуйтеся на YouTube-канал телеканалу «Київ», а ось тут дивіться наші попередні випуски програми «Київ Тур».